Першими у фіналі естафету біжать команда «Орел» з Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 6 та команда «Фіолетові» з НВК номер 4. Перемога дісталась останнім. Ми тільки що прийшли естафету, вона мені дуже понравилась. Чим сподобалось? Ми мали чим швидше занести палку своєму супернику. І він має командиру своєму передати палку. Участь у змаганнях беруть вихованці шкіл Хмельницького 2007 року народження і молодші, розповідає директор міського центру з роботи з дітьми та підлітками Олексій Янчук. На групових етапах проводили хрестик, метання диску в ціль, багатоскок, метання спису і естафета. На фінальному етапі ми змінили одну праву хрестик за нею. Зараз питання штовхання набивного м'яча, мета штовхання ядра майже. Гравець команди «Орел» навчально-виховного комплексу номер 6 Анастасія Дроздова у фіналі, крім естафети, метала спис та диск. Спортсменка каже, перед змаганнями хвилювалась. Мені сподобалося, бо кидати спис – це дуже легко і я вмію дуже далеко. 11-річний Нікіта Шевчук виконував всі вправи на змаганнях. Найбільше сподобалось метати диск. Хлопець розповідає, як з командою готувались до змагань. Ми між класами робили різні естафети і перемагали. За словами Олексія Янчука, переможці міського етапу з легкої атлетики представлятимуть Хмельницький на західноукраїнській лізі в Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі. Вікторія Зелінська, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.